Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в Південно-Бузькій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою. Силами оборони продовжується вогневе ураження резервів противника, порушення його системи управління, логістичного забезпечення, зокрема влучний та ефективний вогневий контроль мостів та переправ через річку Дніпро. Підрозділ окупаційних військ зосереджують основні зусилля на утриманні захоплених територій та стриманні наших наступальних дій. Ворог продовжує здійснення повітряної розвідки, обстріли наших позицій та тилових територій. Протягом ночі ворог завдав ударів із застосуванням ствольної та реактивної артилерії по позиції наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Ракетним ударом зенітно-ракетної системи С-300 атакував Миколаївський район. 4 керовані ракети С-300 вдарили по Миколаєву. Пошкоджено житлові будинки та адміністративні будівлі. По Очакову 5 ракет С-300 вдарили по портовій інфраструктурі та акваторії. Без людських втрат. Із світанком Одесу атакували дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Одного збито силами протиповітряної оборони над морем. 3 влучили в адмінбудівлю в центрі міста. Без людських втрат. У Нікопольському районі окупанти продовжують терор цивільного населення. Пізно ввечері та вночі кілька разів обстріляно СРСЗВ «Град» та ствольної артилерії «Райцентр», Марганецьку та Червоногригорівську громади. Ворог випустив по населеним пунктам понад 170 снарядів різного типу і калібру. Пошкоджено декілька приватних житлових будинків, крамниці, об'єкти соціальної інфраструктури, газогони, лінії електропередач. Без втрат. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони виконано 133 вогневих завдання за ніч. Нанесено вогневе ураження по переправам в районі Нової Каховки, районам зосередження особового складу та техніки рашистів та по їх засобам протиповітряної оборони. Знищено склад боєприпасів в Херсонському районі, а в Береславському і склад, і пункт управління. Під ранок виявлено та попереджено прохід ДРГ противника в тил наших підрозділів в Нововоронцовській громаді. Попередньо підтверджені втрати ворога за ніч склали 8 рашистів, 4 одиниці автомобільної техніки та БПЛА. Решта втрат дорозвідується. Корабельне угруповання ворога в Чорному морі в складі 15 одиниць маневрує в тому самому ракетобезпечному районі вздовж Кримського узбережжя. Але навіть звідти лишається ризик пуску ракет типу «Калібр» з 3 надводних і 1 підводного носіїв. Загальний їх запас складає 28 ракет. Враховуючи розвиток обстановки та прогнозовану тактику дій ворога, удари з неба залишаються максимально ймовірними, як застосуванням авіації, так і з безпілотних літальних апаратів. Будьте пильними і уважними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дослухайтеся до звуків неба. При артилерійських обстрілах використовуйте правила двох стін та переходьте в укриття. На тимчасово окупованих територіях намагайтеся уникнути втягування в політичний фарс із псевдореферендуму. За можливості виїжджайте на підконтрольну Україні територію. В інших випадках дійте за обставинами. Але пам'ятайте, що ви можете лишатися громадянами і патріотами України, навіть якщо вас насильно притягнули вороже війська. Впевнені, ви знаєте, як діяти, щоб наближати разом перемогу. Тримаємо стрій. Все буде Україна!